спільне тренування. На рівненському мототреці відбулося офіційне тренування перед першим етапом чемпіонату України із спідвею в індивідуальному заліку. Відомо, що у змаганнях візьмуть участь близько 20 спортсменів. Серед них і Макар Лавішин. Це для нього перший виїзд на доріжку у цьому році. Планів не бачу, бо терену залишилось там декілька днів, а тренувань може бути тільки два. Проїхати гарно, без помилок постаратись, без падінь. Згідно регламенту, змагатися будуть у трьох категоріях. Цьогоріч внесли зміни у залік серед спортсменів, що виступатимуть на мотоциклах із об'ємом двигуна 125 сантиметрів кубічних. Спортсмени будуть брати в двох категоріях 125 і 500. Але 125-та ще поділено на дві підкатегорії. Це 125 метанольні, так звані шуби, і 125 бензинові. Це чотирьохтактні. Будуть заїзди одинакові. Один заїзд буде і метанольні, і бензинові. Але в залік будуть рахуватися бензинові окремо, метанольні окремо. Серед учасників – гонщики двох рівненських клубів – Марченко Speedway Racing, від якого виступають 15 спортсменів, та Рівненський міський спортивно-технічний клуб. Загалом близько 20 спортсменів. Від нашого клубу на даний момент заявлено вже 4 спортсмени, 2 у класі 125 сантиметрів кубічних. На метанольних двигунах ми заявили Володимира Зламана, він стартував у чемпіонаті Європи у 2021 році, і Макара Левішина. Ось, щоправда, хочу звернути увагу, що сьогодні ми проводимо своє перше тренування в цьому сезоні, усі без виніку, і два хлопчика будуть стартувати в класі 500 сантиметрів кубічних, це Михайло Тимощук та Роман Капустін, які минулого року трошки їздили в Польщі. Також організатори чекають на відповідь від Назара Парницького, який наразі виступає у Польщі, та спідвеїста із Червонограду. Втім, уже відомо, що змагатимуться, зокрема, Віталій Лисак, Станіслав Огородник, Назар Федорчук, Макар Лавішин, Захар Лосюк, Михайло Тимошук та інші. Для Захара Лосюка це також будуть перші змагання у цьому сезоні. Завдання ставить максимальне. Тільки перемога, ну, з конкурентів, мабуть, Макар також. Всі хлопці – Вова, Тимофій. На цей рік заплановано 3 етапи чемпіонату України. Усі вони пройдуть у Рівному. Перший стартує уже в цю неділю, 14 травня, пройде без глядачів. Другий – 25 червня. І заключний, третій етап відбудеться 8 липня. За результатами буде визначено чемпіона та призерів України. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.